Створення нових районів – одне з ключових питань на шляху до реалізації децентралізаційної реформи в Україні, тому укрупнення районів Закарпаття стало в центрі уваги брифінгу в Закарпатській обласній адміністрації. Зараз сказати точно, як воно відбудеться, важко. Чому? Тому що межі нових районів великих мають пройти не по межі сьогодні діючих районів, а по межі майбутніх створених громад. Враховуючи, що громад ще немає, навіть немає перспективного плану, ми зараз будемо, скажімо так, говорити приблизно. Мова йде фактично про зовсім інші адміністративні одиниці. І коли ми кажемо новий район, то зразу автоматично в людській свідомості це природно виникає питання, що ми якісь старі райони об'єднаємо, нові райони, лишимо ті самі функції, тому що це природно. На жаль, у нас є конституція, в конституції визначений цей термін, і тому ми не можемо оперувати іншими чисто законодавчих міркувань. Я особисто з колега казав, є варіант повіт, як це в Польщі, є там інші одиниці в інших країнах. Я би, наприклад, вживав термін адміністративний округ. Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Тячівський або Рахівський, залежно де буде центр, 4 райони замість 13 існуючих в краї. Таку пропозицію з удосконалення адміністративно-територіального устрою субрегіонального рівня Закарпаття презентували експерти. Наша експертна група пропонує Іршавський район, щоб не переобтяжувати Мукачівський район, віднести до Хуського району. Ми ще будемо сьогодні ще все обговорювати це. Є ще пропозиція часткова. Дві громади Іршавського району дати до Хуського району, а дві громади Іршавського району до Мукачівського району. Ми це так само будемо говорити, щоб трохи розвантажити Мукачівський район. Тобто це є пропозиції до Кармінівської моделі. Пропозиція районування формувалася згідно розробленої Міністерством розвитку громади територій, колишнім Мінрегіонбудом, методиці. Що є обласний центр, навколо цього обласного центру проводиться радіус 30 кілометрів. Все, що в рамках радіусу 30 кілометрів, воно належить до району, центр якого є в цьому обласному центрі. Навіть якщо там є велике місто, то вважається, що це є місто-сателіт обласного центру, і це все рівно становить один район. За межами 30-кілометрової зони шукаються міста чисельністю понад 50 тисяч мешканців. Проте Закарпаття має особливості, які необхідно врахувати при виборі моделі районування, зокрема, край гірський, багатонаціональний, крім того, досі не затверджений перспективний план розвитку громад. Як будемо мати приблизні окреси тих об'єднаних громад, то дійсно можна буде зробити планування. Ті, що намалювали варіант там 3, варіант 4, по якихось відповідних межах, дійсно вони будуть коригуватися. Немає заперечень по центрах. Шород, Мукачево, Хусь. Перед тим, як їх формувати, треба чітко знати повноваження тих районів. Тобто прийняти закон про представників, які у них повноваження. Якщо це будуть так, як вони бачать, тільки контролери, то чим їх менше, тим буде краще і нашим ОТГ, і жителям Закарпаття в цілому. До 1 грудня, враховуючи особливості Закарпаття, сформулюють єдину пропозицію, яку подадуть на розгляд міністерства для подальшого затвердження, адже це прерогатива держави. Детальніше про дискусію навколо кількості районів, їх центрів та меж дивіться у підсумковій програмі «7 днів».